Антибраконьєрський рейд провели рибоохоронці в Маріуполі. Виїхали вдосвіта, рухались вздовж річки Кальміус. Цьогоріч збитки від незаконного вилову лише в цьому регіоні становлять 800 тисяч гривень. У рейді побували і наші журналісти. Першого браконьєра затримали, коли він ловив рибу забороненою сіткою, так званим павуком. Виловив рибу білінгаз 20 штук, молодь, рибу лабань 1 штука, риба тарань 3 штуки і риба судак 10 штук. Інспектори з'ясували, правопорушник безробітний. Свого часу він виїхав з окупованого Донбасу. На камеру каже, весь улов лише для себе, на вечерю. Ловив собі на поїсти, щоб пожарити, поїсти риби. Чоловіка передали правоохоронцям, а патруль рушив далі. Розповідають, всі місця, де можуть бути браконьєри, вони знають. Ми зараз проходимо під мостом, під головним постмостом, яка з'єднує центральний район міста Маріуполя та лівобережний. Там знаходяться маленькі мостики. Це місто часто полюбляють браконьєри. Щоб виявити порушника, інспектор одягає спеціальний водонепроникний костюм. У нас увидів, може... Викинуть улов і запрещене орудя лова. Зачастую так воно відбувається. Не успіваємо, вони викидують в річку. Цього разу зупинили ще одного безробітного. Він місцевий. На пеленгаса вийшов із сіткою. Пояснює, що ловити йому просто більше нічим. Та просто удочки ні, удочки дорогі, що стоїть тисячі. Тепер за трьох рибин, які встиг упіймати, має заплатити штраф – 680 гривень за кожну. Інспектори розповідають, що рейди проводять у час, коли браконьєри виходять на промисел темної пори. Цікавлять ті, хто використовує заборонену снасть. Якщо людина з вудкою – це не порушник. Ми патрулюємо Азовське море та річки, притоки, гирла. В даний час ми знаходимося на річці Кальміус. Було виявлено 2 порушення. За цей рік рибоохоронний патруль затримав 300 браконьєрів. За офіційними даними, ті завдали державі шкоди на 800 тисяч гривень. Тепер потрібно стягнути з них штрафи. Людмила Бойко і вся команда 112.